Освіта завжди знаходиться у пошуку нових шляхів якісного вдосконалення виховання і розвитку підростаючої особистості. І БАЛ загальноосвітньої школи номер 3 «Колегіум» неухильно рухається в напрямі інноваційного забезпечення умовами взаємодії шкільних знань та умінь з економічними вимогами до майбутнього працівника, і головним пріоритетом роботи закладу є виведення шкільної освіти на якісно новий рівень, що сприятиме виконанню головної її функції – підготувати випускників до соціальних змін, зробити їх конкурентно спроможними на ринку праці, сформувати успішну особистість. Головним підсумком учнівської праці за 11 років є державна підсумкова атестація та зовнішнє незалежне оцінювання. Як готуються до важливих випробувань учні школи колегіуму та як побудована науково-методична робота закладу, задля успішної підготовки до відповідальних іспитів розповідають учні школи та заступник директора з навчально-виховної роботи Оксана Лойтаренко. Наші випускники зараз вступають на відповідальнішу пору. Вони зараз мають обрати ту професію, вступити у вуз, в який вони мріють вступити. І тому їм зараз треба визначитися із тими предметами державної підсумкової атестації, які вони будуть здавати у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Навіть ті, які не збираються вступати у вищі навчальні заклади, все одно мають здати 3 державних підсумкових атестації у формі ЗНО. Це є таким нововведенням, яке є новим для наших випускників, і тому для багатьох із них потрібно дуже добре подумати, які іспити вони мають здавати. Ну, оце в основному є такою із проблем для деяких із учнів, тому що дехто збирається вступати, наприклад, в медичний університет, і їм абсолютно не потрібна ні історія, ні математика, і все ж таки їм потрібно буде здавати ці предмети, і, можливо, деякі з них, як державну підсумкову атестацію, вони мають отримати оцінку в атестаті саме з цих предметів. Інших якихось би таких явних проблем у нас немає. У всіх є паспорти, тому ми вже розпочали реєстрацію, всі пакети документів підготовлені, і тому ми реєструємося у такому плановому нормальному режимі. Ну, звичайно, що школа працює дуже наполегливо над тим, щоб діти якісно підготувалися до іспитів і здали державну підсумкову атестацію, зовнішнє незалежне оцінювання, тому що все ж таки результати на ЗНО – це є рейтинг школи, це є престиж школи, і тому ми багато працюємо над цим. Вже починаючи з 10 класу, наші учні трошки більше працюють, у них шестиденний робочий тиждень, на відміну від учнів інших шкіл, тому що ми в суботу виносимо парними блоками саме факультативи та спецкурси із тих предметів, які вони найчастіше будуть здавати на зовнішнє незалежне оцінювання. В основному це українська мова, українська література, математика, англійська мова та історія України. Крім того, ми також вводимо додатково географію, тому що багато із дітей вибирають географію, а як відомо, вивчення географії закінчується в 10 класі. Тому для багатьох цей предмет є занадто важливим, аби його здати добре і вступити до того вузу, в який вони мріють вступити. В цьому році, та й минулому році, вже ввели таке нововведення, що обов'язково здають українську мову і літературу, але українська мова як ДПА зараховується обов'язковою в атестат, як державна підсумкова атестація, і обов'язковою на вибір є або історія, або математика. Тобто дитина обов'язково повинна здати або історію, або математику. І третій предмет в цьому році, це також нововведення, діти обирають на власний вибір. Це може бути будь-який інший предмет із запропонованого списку предметів на ЗНО. Крім того, є, звичайно ж, такі непрофільні для нас предмети, але є діти, які здають і хімію, і біологію, і фізику. І ми намагаємось також забезпечити рівний доступ і для них до цих предметів. Тому у нас є факультатив з біології, це узагальнення шкільного курсу знань з біології. І крім того, звичайно, нам не дозволяє стільки навчальний план предметів, скільки ми хотіли б додатково додати, але за рахунок роботи навчальних кабінетів також виділені години для того, щоб діти змогли проконсультуватися у вчителя із відповідного предмету, чи з фізики, чи з хімії, і попрацювати. Для поглибленого вивчення, для тих дітей, які цікавляться тими чи іншими предметами, існує також і секція Малої академії наук. І ті діти, які займаються саме науково-дослідницькою роботою, також мають дуже високі шанси, аби здати зовнішнє незалежне оцінювання на високому рівні і вступити на мріяну спеціальність. У нас є вже прецеденти, коли наші діти були призерами всеукраїнського рівня, як минулого року Олександр Збітній, він здобув третій
третє місце на всеукраїнському етапі Малої академії наук з технічних наук, але базовий предмет був математика, і тому він міг додати собі 10 балів при вступі на спеціальність інформатики, де також профільний предмет був математика. В цьому році у нас вже є, ми можемо похвалитися, перше місце з економіки, і базовий предмет також математика. Тобто, незважаючи на те, що у нас профіль нашого колегіуму все ж таки гуманітарний, предмети, які є природничо математичного циклу, особливо математичного циклу, ми також тримаємо на належному рівні, і діти, які мріють вступати із профільною математикою, у нас мають рівні шанси, як і інші діти з інших закладів. Я навчаюся в 11 класі, і в цьому році особливо для мене предстоїть таке завдання, як успішна здача ЗНО. До нього ми готуємося дуже старанно. В школі для нас создані всі умови. Я мрію вступити до воєнної академії. Для цього мені потрібно військової академії. Для цього мені потрібно здати такі предмети, як українська мова, математика, фізика та хімія. В школі ми готуємося по вихідних. Це з української мови. Хотілося б відмітити такого вчителя, як Пляшко Надія Васильівна, яка дуже вимоглива і дає нам високий рівень знань. В цьому році як ЗНО подається разом із ДПА. Я вважаю, що це дуже правильно, тому що набагато легше здавати і ЗНО, і ДПА, так як ти бігаєш зі школи, потім на ЗНО, готуєшся і до школьних іспитів, також і до ЗНО. Коли це сумістило, я вважаю, що це набагато спростило нам наше навчання і нашу підготовку до ЗНО та ДПА. Школа-колегіум має гуманітарне спрямування, проте введення факультативів та спецкурсів з предметів природничо-математичного циклу дає рівні можливості всім учням у виборі майбутньої професії. До того ж, всі додаткові курси та факультативи винесено на суботній день, що сприяє більш якісному засвоєнню знань та значно розвантажує навчальний тиждень. У нас в школі є додаткові курси, на які ми ходимо по суботам. Там у нас такі предмети, як англійський, історія, український язик і географія. Помимо того, ми готуємося дуже хорошо на уроках. Учителі намагаються нам давати дополнительні уроки. Також можна прийти після уроків і об'яснять те, що ми не поняли. Вчителі більш переживають за нас більше, ніж ми. За це ЗНО. Минулому семестрі у нас було опитування, чи задовільняє нас наші факультативи, чи їх треба більше, чи треба менше. Нас усіх спитали і послухали. І так в другому семестрі ввели більше часу для підготовки до ЗНО, саме до ЗНО. Добре ще те, що ми ходимо на факультативи саме на вихідних. Це якось зменшує навантаження в будні дні, і ти його все переносиш на вихідний день. Значну роль в засвоєнні знань та набутті вмінь відіграють і різноманітні інтелектуальні конкурси, в яких учні школи успішно беруть участь. І нещодавно я приймав участь в обласному етапі манівських робіт з економіки. Я вважаю, що підготовка до ману дуже допоможе мені в складанні ЗНО. На обласному турі я посів перше місце. Мені дуже допомагала моя вчителька Євтодія Оксана Іванівна з підготовки до математики, так як контрольна там була з математики. І ще вчителька з економіки Сіранова Наталя Сергіївна. Я буду дуже наполегливо готуватися до всеукраїнського рівня. І якщо я зможу перемогти там, то це дасть мені додаткові бали при вступі до вищого навчального закладу. Профільна спрямованість третього ступеню навчання колегіуму дає змогу учням готуватись до зовнішнього незалежного оцінювання, починаючи з 10 класу. Я навчаюся в 10 класі і вже почала підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання. Це дуже відповідальна мить в нашому житті, адже від нього залежить те, яка буде у нас в майбутньому професія, ким ми станемо в житті. І тому ми докладаємо багато зусиль до підготовки, приймаємо участь у різноманітних конкурсах, олімпіадах, інтелектуальних змаганнях, турнірах. І я є учним членом Малої академії наук. В цьому році було дуже багато олімпіад, на яких мені пощастило зайняти призові місця, також і в обласному турнірі юних правознавців.
Вчителі нам надають всі можливості підготовки до ЗНО, тобто нам не потрібно шукати десь поза школою різних репетиторів, витрачати на це час, також свої кошти. Ми можемо сміливо готуватися в школі. Це спецкурси по суботам, різні факультативи, і навіть під час контрольної нам вчителі дають інколи завдання, які дуже схожі на ЗНО, щоб перевірити, як би ми справилися там. Я вже визначилась з предметами, які буду здавати. Це англійська, українська мова та література, історія та математика. Хоча я не визначилася точно з професією, але я думаю, ЗНО вирішить за мене. Участь в різних олімпіадах, які проходять в різних містах та в різних областях, дають мені змогу почувати себе більш впевненою. І навіть якщо ЗНО буде проводитися в іншому місті, то для мене це не викличе труднощів. Олімпіада по журналістиці, я зайняла призове місце на області і дуже задоволена цим. Хочу подякувати Олені Володимирівні, яка підготувала мене до контрольної з української мови, та Ірині Миколаївні, яка підготувала мене до захисту з журналістики. Я думаю, що немалую роль відігрівають іменно олімпіади і МАНи. Благодаря їм я повторила всі поняття, всі тексти, всі правила, які мені понадобятся при здачі ЗНО. І от недавно в Одесі проходив МАН по українській літературі, який я написала, готувала зі своєю вчительницею Надеждою Васильівною. Ми прошли всю літературу за 11 клас, і я думаю, що це много що дасть мені при здачі ЗНО. Зайняла третє місце в області. Я вважаю, що підготовка, яка у нас почалась з 10 класу, це позитивні речі, які з нами відбуваються, тому що ми починаємо, так сказати, раніше думати вже, яка в нас буде професія, які предмети ми будемо складати при ЗНО. І це все допомагає. Ми вже готуємося до ЗНО з 10 класу. У цьому нам допомагають наші вчителі, радять якісь ресурси, на яких ми можемо самостійно опрацювати матеріали, далі сайти, на яких ми можемо складати пробні ЗНО. І, на мою думку, це дуже-дуже допомагає. Вчителі допомагають нам також психологічно. Вони дають нам багато порад про нашу поведінку під час ЗНО, також про документи, які слід підготовити для участі в ЗНО, та багато іншого. Ми намагаємося забезпечити всі необхідні можливі шляхи для підготовки якісної дітей до ЗНО. І цьому сприяють і співпраці з батьками. Ми неодночасно вже проводили батьківські збори разом із дітьми для того, щоб пояснити, як саме потрібно готуватися до ЗНО, які потрібно інформаційні ресурси для цього задіяти, як буде відбуватися реєстрація, як буде проходити пробне незалежне оцінювання і так далі. Але крім цього, звичайно ж таки, це систематична і системна підготовка на уроках у форматі ЗНО. І ми хочемо сказати, що в цьому році ми також в школі зробили таке нововведення. Ми ввели своє власне внутрішнє незалежне оцінювання. Є творча група, яка працює над тестами, які розробляються у форматі ЗНО, які використовують тести минулих років формату ЗНО. І тому ми вже проводили таке незалежне оцінювання в школі. У нас є результати, із якими ми з аналізом потім будемо працювати із учнями для того, аби вони краще підготувалися до зовнішнього незалежного оцінювання. Хочеться також наголосити, що крім спецкурсів та факультативів, які проводяться по суботам, ми також дуже багато інформаційного матеріалу розміщуємо на власному шкільному сайті школи. У нас є окрема сторіночка, яка стосується підготовки до зовнішньонезалежного оцінювання, із різним набором інформаційних матеріалів, із посиланнями на різні відеокурси, онлайнові курси, які можна застосовувати для того, щоб підготуватися до ЗНО, із онлайновим тестуванням і також з інформаційними матеріалами. Ну, я думаю, що всі ці шляхи, які ми застосували, допоможуть нашим дітям більш якісно і потужно підготуватися до зовнішньонезалежного оцінювання і здати його належним чином, відповідно, і вступити до мрійного вузу.